серед постійної напруги. Нехай спорт підтримає тебе. Чергова ракетна атака ворога по Хмельниччині. Є жертви і поранені, а також пошкодження теж інфраструктури і житла. Докладніше про наслідки путінського терору в нашому наступному сюжеті. Я жива, здорова. Ну, все, тут побито, там наскось побито, зверху побито. Бачу, вроді там ніби як цілено, ну то воно хоч би дощу не було, то воно потім покаже. У Хмельницькому в результаті сьогоднішнього ракетного обстрілу загинули 2 людини і щонайменше 8 поранених. У Хмельницькому 3 прильоти, один по енергетичному об'єкту, один по житлу, інший по об'єкту інфраструктури. Є постраждалі, пошкоджень дуже багато. Це, мабуть, за час війни найбільший удар і найбільше постраждалих. Працівники ДСНС шукають людей. Вдалося врятувати 21-річну дівчину, яка під завалами була 1,5 години на зв'язку телефоном. Великих пошкоджень зазнала і оця амбулаторія. Тут медичні працівники вже розбирають руйнування та перебирають свій медзаклад. На щастя, під час ранкової атаки тут нікого не було. Вікна, двері, стеля, проводка – повністю пошкоджене все. Ну, на даний час функціонувати як первинна ланка ми, напевно, що не зможемо. Будемо вирішувати питання. Пацієнти, звичайно, приймаються дистанційно, розкидаються по інших лікарях, розкидаються по інших амбулаторіях. В обласному центрі пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, житлові будинки. У місті частково відсутнє світло та водопостачання. На кількох маршрутах через відсутність електрики не ходять тролейбуси. Їх замінили автобусами. У місті суттєві проблеми зі світлом. Енергетики поступово намагаються відновити. Місто з водою і з теплом. Частина інфраструктури працює на генераторах. Рятувальники зараз розбирають завали. Комунальники продовжують прибирати наслідки ракетної атаки. Василь Саф'янюк, Факти ICTV, єдині новини. Є на зв'язку Хмельниччина, яка теж сьогодні зазнала атаки з повітря від Росії. Сергій Тюрін в ефірі, виконувач обов'язків голови Хмельницької обласної військової адміністрації. Пане Сергію, вітаю. Вітаю вас, слава так. Україні. Героям слава. Пане Сергію, які наслідки атаки на область? Так, на жаль, цієї ночі до ранку ворог завдавав по Хмельниччині ударів і маємо пошкодження житлової інфраструктури, а найголовніше маємо влучання ворожого снаряду в будинок, житловий, постраждали люди, є 2 загиблих, маємо 5 поранених, і це найбільша біда, коли ворог, терорист завдає ударів по мирному населенню. Маємо також багато пошкодженої житлової забудови, вибиті вікна, вибиті рами віконні. Маємо також пошкодження об'єкту критичної інфраструктури, внаслідок чого поки що відключеними перебувають деякі населені пункти області, але енергетики працюють і максимально оперативно намагаються заживити усіх абонентів і усі важливі об'єкти. Пане Сергію, тому, а можете назвати, скільки абонентів відключено приблизно, чи ще не зрозуміло? Ще ведеться остаточний підрахунок, тому окремо я вам повідомлю. Зрозуміло. Хочу подякувати нашим рятувальникам, які з-під завалів врятували дівчину 21 року. Вона телефоном подавала сигнал, і з нею близько години або півтори вели розмову. Так. Алло. Алло, та-та, я вас слухаю. Так, просто перерву. Да, і вдалося її врятувати, її доправили до лікарні і надають зараз необхідну медичну допомогу. За наявною інформацією, її життю загрози немає. Тому це приємна новина сьогоднішнього ранку після цього страшного
обстрілу. Тому всі служби працюють, всі на місцях надають необхідну допомогу, продовжується розбір завалів і продовжується робота наших енергетиків, які надають усю необхідну допомогу, підтримку для того, щоб заживити всіх побутових юридичних осіб, які відключені внаслідок цієї атаки. Угу. Дуже дякую, пане Сергію. Сергій Тюрін, виконувач обов'язків голови Хмельницької обласної військової адміністрації, був на зв'язку. Чуємо про двох загиблих на Хмельниччині в результаті нічної атаки. Знову били по об'єктах інфраструктури і будуть заживлювати енергетики знову і Хмельницьку область. Ті точки, які зараз відключені від електропостачання. І зараз ми намагаємося все-таки відновити зв'язок із Львівською областю.